Марії Руденко усього 4 рочки, але дівчинка вже точно знає, що у майбутньому хоче стати всесвітньо відомою моделлю. Для цього і почала відвідувати театр авангардної моди при Криворізькому палаці дитячої та юнацької творчості «Горицвіт». Втім, мама обдарованої дитини занепокоєна. На шляху до мрії доньки є перешкода – руйнівний стан палацу. Стіни старовинної будівлі тріщать по швах, а стеля, ледь тримаючись, може впасти будь-якої миті і травмувати або навіть вбити людину. Мені, як мамі, страшно приводити дитину в здание, технічне стан якого не відповідає нормам. Опасность заключается в том, что в любую минуту на голову детям может упасть часть вот таких вот потолков, и это, ну, это страшно, этого нельзя допускать. У палаці в різних гуртках та секціях займається понад 1000 дітлахів. Керівник театру авангардної моди Златослава Сальникова жаліється. Коли одночасно 1,5 десятка вихованців займаються хореографією, танцювальні рухи ставлять під загрозу життя тих, хто перебуває поверхом нижче. Стеля сиплеться на голови дітей, але куди б не зверталася адміністрація закладу по допомогу, їх не чують. Вместе с администрацией, даже коллективом преподавателей мы пытаемся бороться с этой проблемой. Она уже зашла за рамки. Вот. Но, к сожалению, нас не слышат. Мы пытаемся, мы стучимся в каждую дверь, но, к сожалению, пока нет никаких сдвигов, кроме самостоятельной какой-то помощи самому зданию. Ситуацію із затягуванням ремонтних робіт прокоментували в Департаменті освіти та науки міста. Виявляється, старовинна споруда занесена до культурної спадщини Дніпропетровської області. Тож, аби розпочати будь-які відновлювальні роботи, спочатку необхідно отримати відповідний дозвіл на їх проведення. Останнє обстеження в закладі проводилося, мабуть, років 4 тому. І для того, щоб повноцінно зараз приступити до виконання будівельних робіт, необхідно зрозуміти, чому відбувається отаке в закладі. Плануємо в цьому році провести обстеження будівлі і з тим, щоб на наступний рік вже робити самі ремонтні роботи. Ну а поки що керівництву закладу разом із батьками доводиться власним коштом підтримувати стан палацу, в якому займаються обдаровані діти. А ще сподіватися, що завдяки розголосу в ЗМІ заклад якнайшвидше відремонтують, попередивши трагічні події. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.